чим асоціюються зміни в країні? Не тільки з новою поліцією, не тільки з новим бюджетним законодавством, не тільки з новими фінансовими допомогами для країни. Це на макрорівні. У людей просте питання, чого не провели люстрацію? Не в Києві, а на місцях. В Києві ми почистили міністрів, замміністрів, керівників департаментів. Чому в конкретному районі якийсь там корупціонер, який сидить вже 10 чи 15 років в тій самій райадміністрації чи обласній, він зараз перемалювався і далі сидить? Ну і це природне запитання. Тому що люди вимагають справедливості. Це за те, за що стояли на Майдані. І це загальні суспільні настрої в Україні. Тому друге, по Хмельницькій області. Щойно я дав доручення. Завтра сюди приїжджає комісія Міністерства юстиції України з комплексною перевіркою закону України про люстрацію в обласній державній адміністрації, районних державних адміністраціях, Державній фіскальній службі, податкова міліція і всі органи державної влади. Очистити систему, а не перемальовувати кольори і міняти партійні квитки.